За добу, що минула, українські воїни ліквідували майже 900 окупантів. Загальні цифри, за даними Генерального штабу, та станом на 18 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 164 200 окупантів. Ворог втратив 3511 танків та 6830 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2560, РСЗВ – на 506 одиниць. Засоби ППО у ворога поменшило на 265 одиниць. Також російські окупанти втратили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автозистерн стало менше на 5404 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2159 БПЛА приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшило на 907 одиниць. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 259 одиниць. Дані уточнюються.